again. Загальний якийсь дух Кості. Він така світла людина, що в мене ніколи з ним не було ніяких ні проблем, ні конфліктів. Завжди він так тепло відносився до людей. Свята людина, що тут сказати. Подивіться на його фотографії при житті, і там все зрозуміло вже по очам його. Він любив життя. Він любив життя у різних його проявленнях. Він радів, наприклад, коли у друзів щось добре. Він радів, коли він дуже переживав за ситуацію в країні. Це настільки була світла і щира людина. Мені дуже шкода, що багато його планів, багато його проєктів, ідей, на жаль, таки залишилися тільки ідеями. Закликаю навчити своїх дітей, внуків, правнуків, щоб вони знали імена Костянтина і всіх інших бійців, якою ціною ми зустрінемо Пасху Христову. Mm-hmm.